Осіння гра. Микола Сенгаївський. Чи знайдеться у нашій милій Україні ліс, у якому б не зустрілася вам білка? Певне, нема такого лісу, нема такого саду, в якому б не водилося оце миле звірятко. Де лісова гілка, там і білка. Восени в білки особливо багато клопотів. Треба на зиму грибів насушити, запастися горіхами, жолудями, шишками. Дупло вимостити, утеплити, впорядити, замаскувати. Пізніше, коли на землю впадуть заморозки, їй треба міняти шубку. Білка скидає перед зимівлею руду шерсть, одягаючи сіру, теплішу, м'якшу, пухкішу шубку. Ще завіють сніги, загудуть завірюхи. Білка сховається в дупло, вкриється пуховим хвостом і чекатиме відлиги. А доки не чути заморозків, білка розважається. Чи знаєте ви осінні білчині ігри? Граються білки у хованки, граються самі з собою, з променем зайчиком, грається білка з білкою. Сковзне промінь по дереву, білка за ним, промінь на гілку, білка за променем, зверху донизу, знизу догори. Хто кого ловить, не втямиш. І не стомиться білка-стрибунка, і не прощається з осінню. Сонце на гілку, білка за ним, білка на другу, сонце за нею.